Одеський «Чорноморець» здобув другу перемогу в першій лізі в сезоні 2021. Цікаво, що поки що в цьому чемпіонату моряки перемагають тільки на виїзді. У третьому турі підопічні Сергія Ковальця в напруженому та непередбачуваному поєдинку здолали столичну «Оболонь» 3-2. Рахунок у матчі після розіграшу кутового відкрив захисник «Одесити» Віктор Ліховідько. Гості недовго лідрували і у середині тайму пропустили від форварда «Оболоні» Батальського. Той же Батальський на початку другого тайму успішно реалізував контратаку столичного клубу, замкнувши простір з лівого флангу. За 15 хвилин до кінця другого тайму господарі захопилися атаками і бажанням забити третій м'яч, що пропустили випад гостей 3-2. Новобранець «Одеситів» Артем Ковбаса легко переграв голкіпера «Оболоні» Федорівського, який вийшов далеко з воріт. А буквально через пару хвилин Артур Авагімян виявився найспритнішим у штрафному майданчику господарів, довівши до пуття передачу праворуч 3-2. Могли гості забити і четвертий, але і така перемога теж важлива. У «Чорноморця» 7 очок після 3 ігор. Наступна гра найближчої суботи проти рівенського «Вереса». Після матчу тренер одеського клубу особисто відзначив гру новачка команди Артема Ковбаси. Гра була дуже хороша, з хорошою командою «Оболонь». Дуже сподобалась. І мені здається, що вболівальники, які бачили цей матч, також отримали задоволення. Він хотів з Ліверпулем, да, підписати контракт, але ми його вмовили, щоб він чорноморцем підписав контракт. Важливо, що Артем є зараз чорноморцем і, звичайно, залежить від нього його розвиток, як кожний гравець, який є в команді. Тим більше, що вони ще багато досить молодих гравців.